Полігон в Криму горітиме ще кілька днів. Пожежу не вдається, не вдасться ліквідувати швидко, боєприпаси продовжують детонувати. Про це повідомив так званий глава півострова Сергій Аксьонов. Окупаційна влада стверджує, що для повної ліквідації наслідків знадобиться день-два і, мовляв, впораються із вогнем самостійно без допомоги з інших районів Російської Федерації. Зауважимо, що на військовому складі, що горить у Кіровському районі, зберігаються гранати. Мінометні міни стрілецьке озброєння чи, чи вірніше, а та артилерійські снаряди через їх детонацію довелося евакуювати місцевих мешканців загалом понад дві тисячі осіб. Точна причина займання на полігоні досі невідома. Аксенов сам озвучувати версії не захотів і переклав відповідальність на слідчих. Проте у телеграм-каналах місцеві жителі запевняють, що вибухи почалися після прильотів. Російські пропадиські пабліки пишуть, що удар по полігону могли завдати ракетою. Одні канали стверджують, що по склад влучили з українського комплексу Грим. Два, натомість інші припускають, що по полігону в Криму пролетіла ракета Storm Shadow. Як бачимо, в обох випадках росіяни кивають в сторону України. І якщо пожежа дійсно почалася після ударів з боку ЗСУ, то це означає, що українська армія тепер здатна бити по військових об'єктах РФ на всій території анексованого тимчасово півострова. Очевидно, що це дуже не подобається окупантам. Один із навколо воєнних пропагандистських телеграм-каналів розкритикував керівництво РФ за те, що бачте, дозволяють бити по Криму. Мовляв, Путін і всі його посіпаки неодноразово заявляли, що кордони країни до 24 лютого є непорушними, у тому числі й окупований півострів, який росіяни вважають своїм. Окрім того, автори каналу ще висміяли Кремль, навівши приклад Херсона, з якого загарбники накивали п'ятами після заяв, що Росія там не всігда. Тим часом російський терорист Ігор Гіргін Стрілков дещо. Опустив на землю своїх колег по пропагандистському цеху, і він каже, що бавовна на полігоні у Криму це лише початок. І чим далі, тим більше буде вибухів, навіть у здавалося б тилових районах. Процитуємо, противник отримуватиме з кожним місяцем деталі, дедалі потужніші і далекобійніші, дедалі сучасніші системи озброєнь. Будуть нові обстріли, теракти, диверсії. Їх буде все більше і більше. Країна у нас велика. Кінець цитати у цій ситуації. Ну, як не згадати нещодавні заяви Дмитра Медведєва? в лютому цього року він прирозив Україні ядерною зброєю за можливі удари по Криму. Ось його слова. Далі цитуємо: ніяких переговорів у цьому випадку не буде. Будуть тільки удари відплати. Запалає вся Україна, що залишилася під владою Києва. Наша відповідь може бути будь-якою. Ми не ставимо перед собою жодних обмежень, і залежно від характеру загроз, готові застосувати усі види зброї. Кінець цитати, очевидно. Якщо б постійні порози Медведю мали щось спільне з реальністю, то вже вся планета давно перетворилася на ядерний попіл. Друзі, як вважаєте ви, чи повісять окупанти відповідальність за пожежу в Криму на Україну? І чи не вальця Росія в такому разі на якусь відповідь?